7.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. У Житомирі перенесли планове хлорування мереж водопостачання. Про це вчора ввечері розповів головний інженер Житомирводоканалу Сергій Єрьомін. Фахівці підприємства не рекомендують використовувати воду для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. З 23 години п'ятниці 17 травня по 6 годину неділі 19 травня. Розпорядження заступника міського голови діяльності виконавчих органів Сергія Миколаївича Кондратюка. Він просить перенести виконання планових заходів з проведення хлорування мереж і систем централізованого водопостачання з 23.00 17 травня по 06.00 годин 19 травня поточного року. Тобто ми здвигаємося по п'ятницю. Департамент освіти міської ради подав клопотання до міського голови щодо необхідності підтримання належного функціонування дошкільних освітніх закладів, організації якісної роботи харчоблоків та належного підтримання санітарного стану приміщень закладів бюджетної соціальної сфери. Тобто, зважаючи на це, вони просять, щоб ми перенесли на вихідні. У фестивалі раннього плавання дітей у Житомирі, що відбувався вчора, взяли участь 50 родин з малюками від 3 місяців до 5 років. Такий фестиваль у Житомирі проходив вперше. Ходимо ми з минулого року з літа, тобто йому був рік і десь 3 місяці. Ну, нам ставили якби дисплазію і казали, що ходити на масаж, але хорошо, якщо на басейн, він розкріпостився трошки. І ми пішли, і нам дуже добре, і він і плавати почав. І саме басейн посприяв, що у нас все добре, що нема в нас ніякої дисплазії. Вже 3 місяці, з піврочку почали займатися. Почали ходити, щоб якось активніше проводити час. От, і після басейну дитина по 2-3 годинки спала дуже добре. Дуже позитивно на неї басейн впливає в розвитку. Тонус, якщо діток маленьких, знімає дуже гарно. Ми займаємось в цьому басейні десь з 7-го місяця. Нам дуже подобається. Я раніше працював тренером з плавання, з дитячого плавання. Дуже корисний розвиток для дитини. Через фізичні вправи йде інтелектуальний розвиток дитини, психологічний. Тому це дуже корисно. Я дуже підзаряджаюсь від цих малючків і дуже радію їх успіхам. Бувають, приходять малючки в 3 місяці, які з тонусами піджимають ножки, піджимають ручки. І потім, якщо я бачу, як вони починають плавати, як рибки у воді, пірнають. Це велике задоволення, коли я бачу реальний розвиток дитини завдяки заняттям в басейні. Фестиваль раннього плавання в Житомирі відбувається вперше. Ми працюємо вже 6 років з малючками. Ми починаємо з найменшими малючками. Ми говоримо про те, що ми розпочинаємо з малючками, яким 2 неділі після народження, але ми з ними розпочинаємо лише в домашній ванні. А після, коли малючок вже укріп, коли мама вже після пологів відновилася в 3 місяці, ми запрошуємо до басейнів. І вирішили, що вже маємо чим похвалитися, маємо що показати. Наші дітки мають великі успіхи в цьому. І фестивалі проводити ще двічі протягом цього літа у відкритих басейнах для того, щоб все більше і більше малючків в Житомирі підключались до культури плавання з раннього віку. Наразі це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде сонячно з короткочасними опадами. Вітер південно-східний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 16 до 24 градусів з позначкою плюс. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось за півгодини.